Перше завдання – учасники обласного технічного конкурсу теоретичне. Гуртківці віком до 10 років мають відповісти на 10 питань про моделювання. Учасники виконують 3 завдання – теоретичне та 2 практичних. На кожне дається 1 година. І за сумою набраних оцінок в кожному завданні 3 суддів визначатимуть переможців. Перше практичне завдання – виготовлення паперової моделі авто за наданою розгорткою з аркушу А4. Деталі треба вирізати, зібрати та склеїти машину. Практика оцінюється за точність, тому що дітки вирізують з паперу, це і правильність згинання, і склеювання. Головний суддя конкурсу, майстер спорту міжнародного класу з автомоделювання та керівник гуртка Михайло Штивко показує паперові моделі своїх вихованців. Паперова модель є початком великої технічної творчості. Спочатку робиш з папера, акуратно, потім до нього додаєш раму, на якій знаходиться моторчик, знаходиться колеса, вже робиш зовсім інакше, не паперові, робиш такі от колеса, одягаєш на них гумку, ми беремо напалічники, натягуємо. От. І це вже є спортивною моделлю. Уже ці моделі приймають участь у всеукраїнських змаганнях. Оця кордова паперова модель вантажівки здатна розвинути швидкість за 50 км за годину. А кордова модель гоночного автомобіля, з якою Михайло Штивко переміг на чемпіонаті України та виконав норматив майстра-міжнародника, розганяється до 240 км за годину. Та починають усі автомоделісти з паперу, каже керівник автомодельного гуртка з Нетішина, вихованці якої 2 роки поспіль перемагають на обласних конкурсах. Це перші кроки дитини до пізнання світу техніки, ознайомлення з елементами геометрії. Діти вчаться, по-перше, читати розгортку, тобто вони вже розуміють, як проходили рік, знають, де їм вирізати, де їм зігнути і де склеїти, щоб утримати об'ємну паперову модель. За словами Любови Біланової, сьогодні в конкурсі беруть участь гуртківці, які перемогли разом зі своїми батьками на технічному родинному змаганні в Нетішині. Це Мар'ян Новік і Максим Кухарук. Наш Мар'ян на родинний конкурс прийшов з татом. Мар'ян переміг в своєму технічному завданні, а в технічному завданні тато не переміг. Він взагалі по вікові другий клас був в тому році, в цьому третій клас, але він не уступає дітям 10 років старше. Третє завдання – скласти і склеїти з наданих геометричних фігур аплікацію. Світлана Поробок, Олександр Горішевський. Новини Поділля Центр.